сьогодні ми вирішили розповісти вам все. Максимально показати вам наші такі, знаєте, гості ранкової студії, яких ви ніколи не бачили в прямому ефірі. Проте вони доповнюють цього, вони роблять цього драйвовим, класним та найголовніше інформативним. І от сьогодні ми хочемо познайомити вас з новинним відділом. В прямому ефірі ви не бачили, але ви могли її бачити у наших сюжетах, також у новинах, тому що це журналістка Ася Хазова. Доброго ранечку тобі. Доброго ранку. Ми знаємо, що ти хотіла хоча б разочок потрапити до ранкової студії, побувати тут. Знаєш, Новий рік, мрії збуваються, тому з Новим роком тебе. Дякую, дякую. На цьому можна було сказати дякуємо, до побачення, да. Проте ми продовжимо. Все ж таки, знаєш, журналісти раніше це були люди, які працювали у виданнях. А ти обрала телебачення. Чому, наприклад, так сталося? Ну, я скажу так, що ще з дитинства, от я насправді, от розкажу, ладно, про диву історію, вона звичайна насправді. Я дивилася телевізор, дивлюся, сидить ведуча, говорить в кадрі. Вона говорить, думаю, красива. Доглянута, розумна, там навколо неї 100% дуже багато людей крутиться і все класно, тобто да, і так далі. Думаю, ну а чого б не бути ведучою, не напрягаєшся, сидиш собі в кадрі, говориш. Але коли насправді я вступила на журналістику і якби я вже зрозуміла зсередини, яка це робота, що і до чого, коли я себе спробувала в кадрі і так далі, я просто зрозуміла, що це просто колосальна робота. Я себе пробувала і в виданні, я себе пробувала і на радіо, так, і на телебаченні. Просто поки я навчалася, я пробувала, тобто і там, і там, і там, і зрозуміла, що телебачення це моє, тому що в кадрі я відчуваю себе живою, і я можу нести, ну, тобто телебачення, ну, давайте будемо відвертими, телебачення зараз дивляться набагато більше, навіть да, відео якісь і так далі. Я сама по собі візуал, і мої друзі завжди з цього сміються, тому що все, що ми не робили би, кажу, мені не розказуйте, покажіть, просто покажіть, і все. І я просто зрозуміла, що телебачення – це моє, тому що створювати класні матеріали, не завжди люди люблять там читати і так далі, але вони включать цей матеріал, подивляться, щось для себе візьмуть, більше того, можна побачити нові місця і так далі. Це передає більше, аніж, мені здається, радіо і якісь друковані видання. Ну, це особисто моя думка, якось і так. Ася, тебе Ангеліна не кусала? Не кусала. Просто понеслося. Сьогодні інформацію захузимо. Так, дивися, Що тобі найбільше сподобалося в твоїх сюжетах, які ти знімала? Що найбільше запам'яталося? Знаєте, для мене було, напевно, найбільш шоковим те, що, ну, я завжди колись зарікалася, що я ніколи не буду знімати про спорт. Прямо зарікалася, тому що я думала, все, ні-ні-ні, ніякого спорту. Твої останні сюжети. І цього року проводи на Олімпійські ігри, потім спортивні сюжети один за одним. І мені настільки сподобалося, що в результаті я цього року робила спортивні підсумки року. І я реально в них вкладала душу. Ще ти одна... знаєш, є тут у нас спільне дуже. Ти також робив підсумки спортивні року, правда, Ангеліно? Та, Олесь, мені дуже сподобалась там рубрика «Що по спорту?». Добре. Так. Ось, і ще одна тема, яка взагалі для мене була новою і неочікуваною, і мене взагалі був шок, це атомна енергетика. Ух ти! Але я зробила цей сюжет, з фахівцями ми розібралися, я кажу, ви мені пояснюйте все, як в дитячому садку, щоб я це могла пояснити людям звичайними словами. А ти їздила десь на реактор чи куди? Ну, спочатку це було в Києві, там так було, був сюжет, ми робили, а ось нещодавно ми їздили так на Миколаївщину, відкривали там, да, так, відкривали новий... Це в Енергодар чи де? Ні-ні, це там Южноукраїнський комплекс, ну, там було дуже цікаво, насправді, да. Прикольно. Слухай, тобто, по суті, ти як журналіст інколи буваєш в тих місцях, в яких не можуть побувати звичайні люди. Да. І насправді це дуже великий плюс, тому що да, я буваю в тих місцях, де справді люди, ну, зазвичай потрапити не можуть. І це цікаво, бо я це можу показати, крім того, сама подивитися. Ну, тобто, знаєте, тут дві сторони медалі. Ще, оскільки мені так цікаво, то я якось докопуюся до якоїсь, да, цінності, що там є цікавого, щоб реально показати, розказати, а не просто, як кажуть, для галочки. Досить дивне запитання, але можу задати його. Як тобі в тюрмі? Так, тепер я можу пояснити, що відбулося. Нещодавно Асі знімали якраз сюжет про тюрми. Що це за сюжет був? Це був сюжет, ну, загалом зараз, загалом в Україні, да, є, з'являється новий проєкт, коли затримують людину, і поліцейський їде на виклик, в них є спеціальна боді-камера, щоб, да, не було ніяких порушень. Тобто... Боді – це боді-позитив, да? Да, да. Добре. Ось, і, тобто, все від самого початку, від затримання знімають. Коли вони приїжджають до відділку,
Є по всьому відділку, всюди стоять камери для того, щоб, по-перше, людину не били, тобто не було ніяких таких казусів, да, не перевищили поліцейські свої повноваження. Крім того, щоб людина якось, да, потім не говорила, що ой, там мене побили і так далі, да, і не говорила, що там порушили мої якісь права. Там дуже цікаво, що там є, вводиться нова посада, це захисник прав, який окремо від поліцейських спілкується з людиною, і ці всі, да, етапи проходяться повністю. Всюди пишеться звук, тільки окрім однієї кімнати, де можна спілкуватися з адвокатом. І це цікаво, хоча є свої, звичайно, нюанси, але загалом я думаю, що ця система, якщо вона буде впроваджуватися далі по Україні, це буде цікаво. І, звичайно, ми були там в камері, де людина якби очікує, вона там сидить тільки 3 години, до речі, і потім мають відпустити, незалежно від того, що вона зробила. І це цікаво було, тому що там є і гаряча, і холодна вода, тобто все за європейськими стандартами. Це такий відділок, якби оснащення таке знаходиться в Борисполі, оскільки там прилітають різні літаки, іноземці, тобто різні ситуації. Бувають, ти так далі. Знаєш, наче санаторій, знаєш, такі. Ну, там є холода, гаряча вода, прийшов, підняв душик. Просто мене просто в аеропорту затримали, тому що у мене були нелегальні якісь там штуки. Не обов'язково в аеропорту загалом, але я думаю, що це хороша система. Ну, знаєте, тут же ж ранок, ми не будемо, як то кажуть, нагнітати, і я це розказую. Ти знаєш, мені здається, в чому особливість, чого ми тебе покликали, бо ти дівчина, тендітна, але по всіх реакторах, по всіх в'язницях. Ася перша, знаєш, типу, на будування я. І взагалі, ти як ти себе це розумієш? Розказуєш просто про цю в'язницю, я тут посиділа. Ну, от просто, знаєш, момент того, що дійсно тобі, як дівчині, це дійсно цікаво, чи ти просто отримуєш задання від редактора, ну і доводиться їхати? Скажу так. Я для себе, ну, взагалі, моя життєва філософія, яку я переношу, звичайно, і на роботу, мені цікаво їздити на різні, да, там, це, да, була чи тюрма, наприклад, да, чи там, чи, да, там, чи щось десь відкривається, чи це будівництво. Я для себе дивлюся, як змінюється наша країна. Мені дуже подобається показувати новини, так, може бути мінус, якась подія, да, і так далі, але показати це через плюс, що ось, є от такі зміни, є механізм, як, наприклад, можна щось вирішити. Тобто, якщо ми щось показуємо, показати ту користь для людини. І я для себе в кожному сюжеті, яка б це тема не була, я для себе це роблю. Важливо зрозуміти для себе, що журналіст, він не може знати все на світі. І це факт. Новини – це кожен день інша тема. Це кожен день щось, да, ну, це може не завжди мені подобатися. Але варто розуміти, що я збираю, обробляю і видаю цю інформацію. Все інше мені розповідають фахівці, а я вже, ну, звичайною мовою, да, з цими різними термінами, якось я розбираюся, переводжу це, як то кажуть, на звичайну мову, просто, да, щоб люди всі розуміли, і, ну, видаю це. Звичайно, є сюжети, які я прям вилюблюю, ну, я так завжди говорю, коли я вкладаю душу. Ось, але є сюжети, які мені бувають складними, над ними треба трохи довше посидіти, трохи довше часу, ось, і розібратися справді. Але мені здається, що б там не було, я просто вкладаю оцю ж, повторюся, філософію свою, щоб там, ну, не робилося, показати, а що це корисно для людей, і все-таки знайти позитив, навіть якщо це не дуже хороша ситуація, якщо навіть щось погане, то, ну, люди можуть реально, типу, ну, зрозуміти. Які можуть бути позитивні наслідки? Да, наслідки, або зрозуміти, як діяти їм в житті, якщо раптом з ними таке стало. Отак. А можна я ще задам одне запитання? Ну, я бачу, ти так просишся, тому, ну, да, запитання від Ангеліни Тара. Я сьогодні роблю вигляд, що я його слухаюся. Uh-huh. Ось, таке запитання. Наприклад, сюжет – це ж таке, знаєш, невеличке кіно, яке має одноденність. Тобто ти його створюєш, ти можеш його створювати цілий день, а воно має таке коротесеньке життя. Як тобі це сприймається і взагалі, от скільки тобі потрібно часу, щоб приготувати ось цю свій вилюблений сюжет? Ну, це залежить від того, чи це подієвий сюжет, чи це сюжет все-таки тематичний. Якщо це подієвий сюжет, давайте розуміти, що ми приїхали на подію, зняли спікерів, там 3-4 спікера. І далі я вже з цим матеріалом працюю, ну, десь приблизно 2 години. Години, буває трошки більше. Буває, ну, це по-різному. Це залежить від того, скільки там тексту, скільки я розшифровую, чи мені треба все розшифрувати, чи я беру частинку. Тобто, да. Далі наступний крок для мене, ну, тобто, якщо це тематично, зрозуміло, це треба з кожним спікером окремо домовитися, окремо до кожного поїхати. І причому, якщо це, наприклад, десь поруч з Києвом, це так само час, да, і ми маємо розуміти, що, ну, тобто, дорога може займати 3 години, да, заради, наприклад, там тих 10 хвилин для того, щоб зняти там ну, якийсь певний коментар. Але це цінно. Тобто, я це в жодному разі не обесцінюю.
Якщо подієвий сюжет, ну буває там, ну може кілька днів зайняти. Ой, не подієвий, а тематичний, кілька днів зайняти. Я скажу так, що в сюжеті ми показуємо саме головне, це вижимки. У нас, як то кажуть, синхрон до 30 секунд, да, якийсь там коментар. Інколи ми можемо дозволити собі там два синхрони. Але як мені сумно, коли от якась дуже цікава особистість, а я не можу взяти більше. І для мене це прямо, я не знаю, це стрес. Ну, ми намагаємося, звичайно, з редакторами все це вкласти якось, але, звичайно, все коротиться. Для мене це боляче, грубо говорячи, ну, якось так. Дивись, ми знаємо, що ти хотіла працювати на ранковому ефірі, я повернусь до цієї теми. Є відчуття, що хтось займає твоє місце? Сказати все, що ти думаєш. Та ні, такого немає. Я впевнена, що все життя, що має, воно 100% станеться. Я не знаю, де, я не знаю, як. Ви знаєте, я отак. У мене є, наприклад, мрія, якась ціль. І все, типу, я якось іду, типу, до неї. І фішка в тому, що я не думаю, як це станеться і де. Головне, що воно десь дойде, дойде. Це, звичайно, був жарт. Це просто жарт. Тому але що... ви, як журналіст, лаконічно, правильно, структурно відповів. Одразу зрозуміла, коли станеться, тоді станеться. Ми сподіваємося, дивись, біля ялинки можна згадати бажання. Загадую його зараз. Угу. Так, та, будеш вести разом з нами, пам'ятаємо. Зараз ми попросимо, щоб ти професійно все ж таки перейшла на новини. Сказала так, щоб зараз всі, опа-па, треба подивитися. Можна без сухості цієї новинної? Можна? Від душі. Ви знаєте, в цьому році, я можу спочатку побажаю тоді і всіх відпущу давай, дивитися давай. Новини. Куди мені дивитися? Якось? Отуди. Отже, я в цьому році вам бажаю, та й загалом, святкувати Новий рік весело, але бажаю святкувати не тільки Новий рік, а святкувати життя щодня. Вау. І я вам бажаю, щоб всі новини, які ви дивитеся на нашому телеканалі, все, що ви бачите, щоб воно вам приносило тільки користь. Друзі, ми вкотре дякуємо за перегляд цього відео і надіємося на вашу позитивну підтримку. Найголовніша умова щоранку прокидатися разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми на вас чекаємо.